Смілянська міська лікарня сьогодні отримала важливу гуманітарну допомогу. Її зібрали за кордоном за сприяння Володимира Горбаля. Фірма «Технокомплекс» подбала про доставку вантажу фурами з кордону. Це фірма «Славна». Вони вже на кордоні забрали цей весь вантаж, організували доставку від кордону до Сміли. Ну і ціла фура, це невелика частина того, що нам передали. Зараз знаходиться в лікарні, ми будемо розбирати все, будемо перепис робити, для того, щоб правильно розподілити ті речі, ті медичні засоби, те, що нам надали. Якого формату допомога? Багато надали нам медичних матрасів ортопедичних, надали кушетки, надали сидячі каталки, надали кушетки для масажні. Також надали гігієну, медичне ентеральне харчування, медикаментів деякі надали. Ну і трошки одяг, білизна. В принципі, те, що все рівно буде використано для пацієнтів, які потребуватимуть. Ми бачили якісь медичні установки. Це обладнання, ми ще будемо розбиратися, бо ми його тільки вивантажили по переліку. Це УЗД-апарат і апарат лазеротерапії. Ну, ми вже як розпакуємо повністю сплівки з усього, тоді вже будемо розуміти, що з ним робити. Комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська лікарня» – це потужний лікувально-профілактичний заклад охорони здоров'я. Тут мешканцям Сміли та околиць цілодобово надають кваліфіковану спеціалізовану стаціонарну та консультативну медичну допомогу. Тому ця допомога вкрай важлива зараз для медичної ланки. Приємно, що зараз лікарня набирає великих оберців, гарно надає допомогу і дуже добре справляється з інсультними хворими. Впроваджує тромболізиси, які спасають життя. Стараємося ще дуже позицію. Да. Спасибо, що ви допомагаєте. Я вважаю, що для Сміли треба робити все, бо це друге моє місце в житті. Однозначно. Рідний. Свій внесок від Славни, від фірми «Технокомплекс» зробило теж бюджет города, даємо робочі місця і теж стараємося в цей такий складний час, який ми переживаємо зараз. Да. Дуже вдячний вам теж. Спасибо.